Привіт! Я Олег Криштопа і це історія для дорослих. Діти, не дивіться. Зараз буде про секс. Сьогодні поговоримо про таємних геїв. Не про всіх, про одного, але такого, що ой. Ми будемо стояти ззаді, не впереді, а ззаді. Ні, не про цього. Хоча раз уже згадався. І ой, най буде. А про його кумира – Сталіна. – 2021 рік кремлівський карлик почав з чергової спроби переписати історію. А саме, уже в січні з Будуняки доручив створити такий закон, який би навіки заборонив порівнювати Гітлера і Сталіна і Совєтський Союз з Третім Райхом. Приравнивать Советский Союз или ставить на одну доску Советский Союз и фашистскую Германию – это верх цинизма. На одну дошку? Це що за вислів? Хто так говорить взагалі? Ставить на одну доску. Колись у піратів був такий вид страти, називався «прогулянка по дошці». 1, 2, push and splash! Пустити на таку дошку Гітлера і Сталіна – чудова ідея, я вважаю. І Путіну теж було б корисно прогулятися. Тільки після виборів. Літом. А от щодо порівняння, то пізно всрались, перепрошую. Гітлера і Сталіна і так давно порівнюють, ще з 30-х років. Надто вже вони самі копіювали одне одного. А вже щоб познущатися, західна преса їх зображала у вигляді гей-пари. Ця війна вкладає до одного ліжка дуже дивні парочки. Правда, товариш? Тут сарказм був подвійним. По-перше, два тирани, які всю свою кар'єру обіцяли боротись один з комунізмом, а інший з фашизмом, а раптом палко закохалися один в одного. Ну, привіт, Гітлерушка. А по-друге, вони дуже активно і навіть надмір демонстративно боролися з геями. І обидва при цьому виставили себе ідіотами. Тому таке порівняння для них було удвічі образливішим. За перші роки свого існування нацистська партія ніяк не позначила свого ставлення до секс-меншин. У 1928-му Гітлер вирішив виправити цей недогляд і оголосив геїв ворогами, бо вони начебто позбавляють німців мужності. І його тут же висміяли противні соціал-демократи. Вони на всю країну розтрубили, що найближчий Адольфів соратник, творець нацистських штурмових загонів Ернст Рем – активний і відкритий гомосексуал, який не вилазить з гей-клубів і масово приймає у штурмовики своїх численних коханців. Адольф став посміховиськом для опозиційної преси. Його самого почали підозрювати в любові до хлопчиків. Підстав було чимало, бо офіційно фюрер був неодруженим, оточував себе одними чоловіками, коханок тримав у таємниці, тобто вів себе підозріло. І таке підозрювала не тільки жовта преса, але й цілком солідні контори. Американська розвідка під час війни на повному серйозі доповідала Рузвельту, що Гітлер – гей і садомазохіст. Фюрер жахливо образився. Рема розстріляв, соціал-демократів розігнав, і геям дісталось. Їх кидали в тюрми і концтабори десятками тисяч. За гомосексуалізм, або Слово, яке забув Путін – мужеложество. Саме так неоковирно називали чоловічу гомосексуальність в радянському кримінальному кодексі. У кодексах союзних республік також згадувалась педерастія. Так називали одностатеві стосунки у ранніх працях з сексології початку ХХ століття. Тоді її вважали сексуальним розладом. З Кримінального кодексу це слово і його похідні увійшли в розмовну мову громадян СРСР, але значення його різко розширилось. Ось що з цього приводу читаємо вже класичній праці енциклопедії нашого українознавства Олександра Кривенка і Володимира Павлєва.
У країнах екс-союзу поняття «підерас» є лайкою, лише дотично пов'язаною з гомосексуальним «педераст». Його форми і різновиди – підар, педік, підріла, підерасіна тощо широко побутують у мові населення цих теренів навіть серед тієї його частини, котра не зможе відповісти на просте запитання – хто такі гомосексуалісти і чого вони хочуть. Але радянська державна гомофобія починалась зовсім не так, як у Гітлера. Навпаки, після революції більшовики відмінили прийняте у Російській імперії покарання для геїв. Їхні клуби почали виникати по всій Росії. Ось фото учасників Петроградського гей-клубу початку 20-х років. Чимало гомосексуалів було і серед більшовицької верхівки. Не приховував своїх уподобань перший нарком зовнішніх справ СРСР Георгій Чечерін. Геєм також вважали члена політбюро Ніколая Бухаріна. Ленін його називав улюбленцем партії, а Сталін просто Бухарчиком. Бухарчик, щоправда, був людиною широких поглядів і цікавився не тільки чоловіками, але й неповнолітніми дівчатками. Когда борьба за власть активизируется, Сталин отправляет опального Бухарина в Париж в командировку покупать архивы Карла Маркса. Причем отправляет вместе с его новой 16-летней женой. Не стерпел пламенный 47-летний большевик Бухарин, не дождался ее совершеннолетия. До пори до часу це не проблема, але у 30-х маховик репресій розкручується все більше, і Сталіну треба все більше приводів, щоб кидати людей в табори. Тож у 34-му толерантність в Радянському Союзі закінчилася. У кримінальних кодексах усіх республік з'являються статті за мужеложество. Їхня мета просто неосяжна. Цитую: проти мужелоства не у вузькому сенсі цього терміну, а проти мужелоства як антисоціального прояву статевих зв'язків між чоловіками, в яких би формах це не здійснювалося. За таким формулюванням у будь-яких формах можна посадити будь-кого. І саджали інтелігентів, солдатів, робітників і селян. Жить стало лучше. Жить стало веселее. Потім, правда, стався конфуз. Коли настала черга усувати виконавців великого терору, виявилося, що найбільший борець з геями, голова НКВС Ніколай Єжов, і сам такий. Мужеложество – єдина стаття звинувачень, з якою він погодився в суді. Самое удивительное в том, что железный нарком внутренних дел Николай Иванович Ежов сам был активным гомосексуалистом, что, впрочем, не мешало ему иметь контакты и с женщинами. До речі, поза очі Єжова називали «кривавим карликом». Нікого вам не нагадує? Вы понимаете, что я имею в виду. Але його гомосексуальний конфуз нікого не зупинив. Загалом в СРСР за звинуваченням у мужеложестві посадили до 250 000 людей. У 5 разів більше, ніж у нацистській Німеччині. Єжова, до речі, розстріляли, як і улюбленця партії Бухарчика. Той намагався врятуватись доволі своєрідно. На одному з останніх у своєму житті засідань Політбюро він раптом заявив, дослівно: «Я не кажу, що я страшно любив Сталіна у 1928-му, а зараз я говорю, люблю всією душею». У листі до Сталіна він зізнавався: «Влітку 1928-го я був у тебе, і ти мені кажеш, знаєш, чому я з тобою дружу? Ти не здатен на інтригу». Я кажу: «Так». А в цей час я бігав до Каменєва. Перше побачення. Про що це він? Все ще про політику? Чи на щось натякає? Невже Сталін теж мав би посидіти у ГУЛАГу за мужеложество? Папа, а можна бути підарасом і одновременно людожером? Микита, ісключено. Офіційна історія каже, Сталін був двічі одружений, мав щонайменше 3 дітей. Як і Бухарчик, полював за неповнолітніми. Ще до революції у засланні Сталін розбестив 14-літню селянку, а з другою дружиною, Надією Алілуєвою, почав жити, коли їй було всього 15. Але це тільки верхівка айсберга. Скажите авансом рукоплескать. Вы еще не знаете, что я скажу. Що видно на перший погляд. Сталін любив змушувати своїх соратників танцювати, а саме в цей час спостерігав. А ще цілував чоловіків у губи. Крім того, йому лестили постійні зізнання в коханні. Не в повазі, як до керівника, а саме у коханні, як від Бухарчика. Представители свободных народов Многонационального Советского Союза приносили сюда
горячие чувства любви, преданности и благодарности товарищу Сталину. Та й сучасні російські біографії тирана викликають дивні асоціації, наприклад, такими пасажами. Дереваневского Сталин любил, хотя в этом было больше прагматизма, нежели чувства. Що при цьому творилося у його голові насправді, сказати важко, але можна спробувати. Завдяки начальнику охорони вождя генералу Ніколаю Власіку. У нього було своєрідне хобі. Він збирав за Сталіним всіляке сміття. Записки, малюнки, відкритки, на яких той лишав автографи. Після смерті тирана Власіка заарештували, а колекцію вилучили. Однак 16 малюнків згодом випливли, і вони реально вражають. Виявляється, вождь народів і найкращий друг фізкультурників збирав оригінальні замальовки відомих художників, типу Рєпіна і Сурікова. Але не будь-які, а лише ті, на яких зображені голі чоловіки-натурники. Збирав і робив на них типу жартівливі підписи своїм улюбленим синім олівцем. Ось такого штибу. Просто боїться сонця? Боягуз. Голою дупою не сиди на камінні, іди в комсомол чи на рабфак. Іди, тимурівець, учитись, замість стінку колупати. Один задумливий дурень гірший 10 ворогів. У деяких натурниках Сталін впізнавав знайомих, живих або убитих ним, і звертався начебто до них. Рудий паршивець Радик, не стяв би проти вітру, був би живий. Це натяк на розстріляного за наказом Сталіна секретаря Комінтерну Карла Радика. Цього натурника Сталін назвав Георгієм Плехановим, уже померлим на той час соціалістом, який виступав проти жовтневого перевороту і викликаної ним громадянської війни. Підпис: «Чому кличеш назад? Боягуз і лішенець». Лішенець – це людина, яку у сталінському СРСР позбавляли громадянських прав, виборчих і свободи пересування. А ось тут тиран впізнав соратника, всесоюзного старосту Михайла Калініна. Пише: «Що такий худий, Михайло Іванович? Роботою займаюсь. Анонізм не робота, марксизмом займись». Жарти нижче плінтуса, але є ще гірші. Ось такі: «Працювати треба, а не дрочити». Цього підлітка Сталін звинуватив у неробстві. Таких нероб повно і у нас. Філосос. Саме так, філосос. Або цей: «Дурень, зовсім забув, що робити». Серйозно? Він натякає, що одному натурнику треба трахнути іншого, поки той спить? Очевидці пишуть, що під час засідань Сталін часто малював якихось чортиків. Ці малюнки потім збирав і знищував секретар тирана Поскрьобиша. Але один малюночок вцілів. Ось він, про перевірку наркомату фінансів. Підвішений чинний нарком Ніколай Брюханов. До малюнка додавалась записка: «Всім членам Політбюро Брюханова за його нинішні і майбутні гріхи слід підвісити за яйця. Якщо вони витримають, тоді слід визнати його невинним, все одно, що виправданим у суді. Якщо вони відірвуться, його слід втопити у річці». Як на мене, це не жарт і не гумор, а тупе, брутальне знущання всесильного тирана над своїми рабами і підлабузниками. Ще й показне. Малюнок із запискою Сталін таки пустив серед членів президії. Її зберіг тодішній технічний секретар Політбюро Георгій Малінков. А наркома згодом таки розстріляли. Після невідомо яких тортур. Була у Сталіна ще одна форма творчості. Він дуже цікавився кіно. Віддивлявся і затверджував новинки, навіть читав сценарії і втручався у зйомки. А перед війною замовив фільм про себе. Точніше, про себе в образі царя Івана Грозного. Ось як царя презентують на початку фільму. Сталін особисто вичитав сценарій, передивився весь матеріал і запустив кіно у прокат. І воно стало сенсацією на Заході, як перша радянська гомоеротична драма. Тут показово усе.
Ось це не ображена дівчина з пікантно оголеним плечиком, а молодий цар. Неизвестно, от кого она тобою ощенила. Сучье племя. На час коронації він стає двометровим красенем з підведеними очима. Коли у нього гине дружина, її замінює вірний товариш. Палацы царские сокрушаешь. А коли цар святкує перемогу над численними зрадниками, фаворит танцює перед ним у жіночому сарафані. Чи знає про все це Путін? Безперечно. І явно не тільки те, що ми знайшли у відкритих джерелах. Знаем Сталина, да? Так, как раньше мы его не знали. Попри все, настирно проводить ресталінізацію сучасної Росії. Тирану зводять пам'ятники і розхвалюють на тебе. Народ, як завжди, підтримує. Ось як це висміяла група «Рабфак». Пусть вернется вся хуйня. 5-летку за 3 дня. Песни, флаги, мавзолей. Гермократам пиздюлей. Сталина, Сталина, пацаны у Сталина. Чтоб нас больше не пристань, хозяины земли. Повертається усе з масовими репресіями і пошуком ворогів, передусім іноземних агентів і гомосексуалів. Лише у деяких росіян це викликає прямі асоціації. Государственная гомофобия, которая на самом деле, в общем-то, похожа такими формулировочками у нас в стране вводится, это признак того, что, в общем-то, страной правят пидорасы. Така думка російського дисидента. Ми ж ні на що не натякаємо. Хіба на те, що історія, як завжди, повторюється. Але, як завжди, нічого не вчить. Ladies and gentlemen, I am gay, I like long big cocks. I am super gay, I like long big cocks. Лайкайте це відео, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Побачимося через тиждень.